Столична вулиця Курчатова знову переживає осіннє загострення автоманіяків. Тут вже тричі обливали машини кислотою і один раз били в них скло. Цього ж разу прокололи шини у півсотні автівок. Гоча увесь ранок крутить гайки на колесах. Тим не менш вдячний зловмисникам, що не ножем порізали. Інакше довелося б купувати нові покришки. В 7 часов я вийшов, колеса спущено. З машини на перекос стоять. Перед цим, десь за дня 4-5, от я вчора розмовляв з хлопцями, кажуть, ходили двоє в жилетках, типу ми з Київпарксервісу, за от эту вот, де розметка синя, голубая полоса, повинні платити. Ніхто не заплатив, а виходить, кілька днів пройшло і пробиті колеса. По всій вулиці. До міліції чоловік звертатися не хоче, не вірить, що правоохоронці когось взагалі шукатимуть. З ним погоджується і Сергій. Сьогодні вони із сином пересіли на іншу машину – іграшкову. Я зв'язую те, що міліція наша нічого не робить. Патрулює, не патрулюється. Вони ж повинні якось слідити за таким справом. Позапрошлий рік я писав заявлення, нічого, бачите, все те ж саме. Чоловіки кажуть, пару днів тому дорогу розмалювали синьою фарбою і поставили знаки платної парковки. Людей це обурило. Парковщики приїхали, питалися денюжку знімати. Визвали міліцію, да і все. Ні, вони убежали, да. За що платити? За що? За то, що я у себе возле дому поставив машину? Для того, щоб вигрузити речі, треба заплатити буде парковщику. І я думаю, що конфлікти будуть. Скоро в лісу вже буде стоянка, і в ліс треба буде ходити платно. На паркувальному майданчику, що напроти, вільних місць вже давно немає. І хоча мешканці на працівників стоянки не грішать, ті все одно від камери поховалися. Там охранника нету, він убіжав десь. В животі, як він побачив вас, так він убіжав сразу. Так, животик у нього схватив. І лише постійний клієнт сусіднього генделика Володимир переконаний, шини нищать працівники шиномонтажів. Це пішла мафія. Яка? А от є така. От у нас спочатку було по Мілютенка, машинисти, так то любили, їм шини. Шара там вічно, і шиномонтаж довольний. Я не сумніваюся, що це діло шиномонтажа. Така обливають краскою. Це вже це там больної бую вже забрали. Усі версії нині розглядають у міліції. Там кажуть, до них і досі приходять люди писати заяви, тому точну кількість потерпілих ще не встановили. Чесно кажучи, от за останні 2 роки в такій кількості пошкодження це перший раз ми таку ситуацію наблюдаємо. Попереджаємо ми людей, щоб автівки свої ставили на тих парковках, які охороняються, там, де є камери відеоспостереження. Правоохоронцям самим стало цікаво, хто цей таємничий зловмисник. Вони створили спеціальні мобільні групи, вулицями ходять перевдягнуті оперативники і проводять таємне розслідування.